Вій приїхав на гастролі до себе на батьківщину. Київський театр «Дах» презентує нову виставу за мотивами Гоголя. Українська команда створила це видовище на замовлення і на гроші швейцарців для європейської публіки. Як Україну промотують з театральних помостків Європи, бачила Ольга Симак. Під ногами Тирса з-під стелі висить два десятки справжніх смерекових стовбурів. То не Київ і не Люба, Гоголева Полтава. Новий український вій тепер оселився в Карпатах. Карпати, ну, по крайній мірі, конкретно на мене, зараз производять більш метафізичне, більш містичне дійство. Від Гоголя лишився хіба що дух. Український переказ про страшного демона Вія режисер Влад Троїцький переніс у наш час. Тут і панночку вбиває не Хома Брут, і в фіналі від погляду Вія помирає геть інший. За сюжетом два швейцарські студенти вперше приїздять в Україну. Між християнськими святими та фольклорними істотами герої пізнають новий для себе світ. Вій – це радше принада для європейської публіки, найяскравіше творіння української уяви. От нехай Європа і уявляє про нас. У Швейцарії існує кілька страшних оповідей про відьом, але історії на кшталт Вія – ні, не чув. До речі, радянський фільм про Вія – це дуже сильно. Бартек Созанський грає одного з друзяк студентів, який шукає в Україні своїх пращурів. Швейцарський актор прийшов, до речі, у двомовній виставі. Каже, йому, полякові з походження, опанувати українську було нескладно. Ні, не багато. Я розмовляю з хлопцями з села і все. Ну, ви розмовляєте з акцентом? Ну, нормально. Окрім двох швейцарців, решта на сцені – актори театру «Дах». Самі грають, самі собі акомпанують. Кажуть, пересичена європейська публіка виставу приймала тепло. Як ми бачили по Швейцарії, по Франції, де ми грали цю виставу, для них, звичайно, це екзотік. Вони абсолютно табула раса. Виставу «Вій» дахівцям замовили у Швейцарії. Трупа Віді Лозана. У театральному світі Гоголя шанують, але про Вія не чули. Я читав «Мертві душі» Гоголя, а про Вія досі не чув. Після зустрічі з Владом засяду за Вія. Якби то ще вільну хвильку знайти. Декорації, відеопроєкція, костюми та реквізит – усі витрати взяли на себе швейцарці. Після прем'єри в Лозанні Вій рушив на гастролі до Парижа. Театральний тур припав на українську виставку «Скульптур» Йоганна Пінзеля в Луврі. Виставу у французькій столиці грали 15 разів. На прем'єру «Дах» запросив чимало українських чиновників та дипломатів, але жоден з них так і не побачив Вія. Лише два дні. Сьогодні і завтра цей українсько-швейцарський проєкт покажуть українському глядачеві. Подальше існування вистави не визначене. Грати її в маленькому приміщенні театру «Дах» фізично неможливо. Ольга Симак, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.